вітання усім, хто зараз з нами. У Монастирському районі значний підйом води у Дністрі, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій області. Мешканців підтоплених сіл евакуюють. Про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Вітаю вас. Доброго дня. У Коробці підтоплені сільгоспугіддя, в селі Устя-Зелене розпочався перелив води через дамбу. Є загроза підтоплень домогосподарств також в селі Вістря. Ось так сьогодні о 10-й годині виглядала річка Дністер в селі Вістря Монастириського району. Це відео відзняв Михайло Дячик. За його словами, річка вийшла з берегів і затопила сільські вулиці. Це одна із них – Надністрянська. Знаходжусь на дорозі село Вістря. МЧСники повідомили, що вода прибуває по 15 сантиметрів на годину. От я стою по коліна в ній, і це дорога. Це невеличкий рукав річки Дністра, і самий Дністер знаходиться ще метрів, напевно, 80-90 за тим боком. Вода дуже холодна, але я думаю, все буде добре. Люди помаленьку готуються вже звідси їхати, піднімають речі. О, і там тільки що люди сиділи на лавочці, вже лавочки майже нема. А це фотографії з села Устя-Зелене Монастириського району. Як повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін, вода з річки Дністер почала переливатися через дамбу. А така ситуація в селищі Коропець Монастириського району. Як повідомила секретарка Коропецької селищної ради Наталія Гушпіт, з селища почали евакуйовувати жителів. Підтоплена одна господарська будівля по вулиці Шевченка, 159, і одна нежила будівля, так помаленьку обкружила його. 28-30 будинків вже проводять евакуацію. Влучені люди своїм транспортом вивозять, але і МКП «Перспектива» долучиться до нас. Коропецький комбінат комунальних підприємств. Трактором людям допомагати будемо евакуацію. Рівень води піднімається від 6 до 10 сантиметрів в годину. Про наслідки повені в цих трьох селах телефоном розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Сьогодні, 24 червня, внаслідок проходження паводкової хвилі, відбулося підтоплення деяких населених пунктів, які знаходяться поблизу ріки Дністер у Борщівському, Залічицькому, Монастириському районах Тернопільської області. Зокрема, у селі Устя-Зелене розпочався перелив води через дамбу, внаслідок чого підтопили сільськогосподарські угіддя. В зв'язку з тим голова Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Труш прийняв рішення про початок часткового відселення мешканців сіл Устя-Зелене, села Лука та села Коропець. На місці події працює мобільна оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області. Отже, яка ситуація склалася у Монастирському районі через значний підйом води? Ну, ми маємо сьогодні паводок, який не хотілося б згадувати про 2008 рік, але ми повинні про це пам'ятати, який десь нагадує сценарій 2008 року. Але ми зранку, тобто комісія ТЕП-ТНС Монастирського району прийняла рішення про те, що вони будемо евакуйовувати людей з села Устя-Зелене, села Коропець і села Вістря. Ми здійснили виїзд разом спільно з керівником ДСНС області, з Віктором Маслаєм, і на місці вже бачили ту картину, яка насправді склалася. Підтоплена одна дамба, зруйнована частина її, і що спричинило великий витік води до наступної дамби. Вода прибувала на той час, коли ми були, і також зараз от слідкуємо за всіма показниками рівня води, тобто ми бачимо, що вона збільшується. Прийнято рішення було єдине, щоб в світлу пору дня евакуювати людей з цих трьох вказаних сіл. Це дасть можливість нам вберегти людське життя, а також, відповідно, підготуватися до тої нагоди, яка, можливо, буде. Тобто йде мова ось про ці три села. Чи всіх мешканців евакуюють?
Так, евакуйовуються всі мешканці згідно того, як вони як проживають згідно по дворах. Але є можливість, хто з людей хоче залишитись. Ми рекомендували 25-55 років, таку вікову категорію, десь люди спроможні самі справитись будуть, хто може один залишитись. Для цього залучені працівники ДСНС. Також люди мають можливість, і вони виявили бажання самостійно, хто до родичів переїжджає. Нами було виділено відповідно ще два приміщення, це спортзали шкіл, де люди можуть тимчасово перебути цю негоду. А також органи поліції будуть на місці контролювати, щоб не було мародерських вчинків, щоб не було розтягування майна людей. І відповідно будуть робити теж подворовий обхід після того, щоб виявити, чи всі покинули зазначені населені пункти. Тобто, якщо відбувається евакуація, значить є загроза для життя людей? Звичайно, ми здійснили всі превентивні заходи для того, щоб ми не мали ситуації, яка коли ми вже не контрольовані. На даний час ситуація є контрольована з людьми з тим з їхнім переміщенням з евакуацією. Це дасть можливість уберегти їхнє життя. Якщо вода, вода це стихія. Якщо стихія почнеться зараз на набирати велику кількість води в річці Дністер, і друга дамба не справиться з утриманням цієї води, тоді буде затоплення і пізно буде вже про це думати. Людям важливо перебути конкретний період часу, коли ось така небезпека? Чи загалом про який період часу йдеться? Ну, насправді це є природні явища. Ми не можемо сказати, як буде себе поводити погода. Але гідрометцентр нам передає дані, що найближчих два дні, можливо, буде без дощів в Карпатській зоні Івано-Франківської області. І тоді, можливо, буде спад води. Хоча на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що сценарій повторюється як. Тобто в Івано-Франківська область пішло перше затоплення, і через день-два, відповідно, ця вся вода буде в нас. На даний момент ситуація є контрольованою ще, і вона, надіємося, що буде так в дальшому вводитися. Всі необхідні заходи для цього ми сьогодні провели. І також в другій годині була проведена комісія ТЕП-ТНС державна під керуванням прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля, де залучено було 5 областей Західної України. Це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпатська і Чернівецька. Тобто ми обговорили всі необхідні питання, всі можливі варіанти і сценарії також розглядалися. І наразі ми пробуємо зупинити неконтрольований витік води туди, але дамба на сьогоднішній день ще справляється. Розкажіть, будь ласка, більше, де розміщатимуть і як розміщатимуть людей, чи вони матимуть все необхідне на тих тимчасових пунктах перебування? Ну, ми, коли поспілкувалися на місці, коли виїхали сьогодні в Устя-Зелене, ми спілкувалися, наприклад, з головою сільської ради, з головою районної ради, з головою радержадміністрації, і нас запевнило, що люди самостійно шукають місця, тобто переїжджають до родичів. Хто не має цього можливості, тоді я вже кажу, ми виділили дві школи, в яких є спеціально обладнали, тобто служба ДСНС виставляє тимчасові місця перебування людей, продуктами, а також водою і всім необхідним буде забезпечувати органи місцевого самоврядування спільно з райдержадміністрацією. Також активно включилися аграрії, тому що ця негода, вона принесе більше їм шкоди, і вони розуміють це. Тобто вони допомагають як технікою, так і відповідно всім, чим можуть. Служба ДСНС працює в посиленому режимі, і в області оголошений стан надзвичайної ситуації червоний. Тобто маємо. Штормове попередження на Тернопільщині оголошено і на 25 червня. Про це повідомила метеоролог Оксана Суфінська. Давайте послухаємо, що вона каже, потім повернемося. У зв'язку з випаданням великої кількості опадів в червні, першій і другій декаді червня, на Дністрі та його лівих притоках сформувалася хвиля високого дощового паводку. 25 червня на Дністрі на ділянці Галич-Заліщики очікується продовження розвитку високого дощового паводку з підйомом рівня води на 2,5-3,5 метри над рівнями сьогодні зранку. В найближчі три доби ми очікуємо по Галичу в межах 8,5 метри, по Нижньому в межах 8,5 метри, по Заліщиках в межах 9 метрів над нулем поста. Такі підняття рівня води можуть призвести до затоплення заплав сільськогосподарських угідь, значне затоплення об'єктів прирічкової інфраструктури і також окремих населених пунктів. Отже, негода на Тернопільщині продовжуватиметься. Чи готові надавати необхідну допомогу людям, які цього потребуватимуть?
Звичайно, на місці зараз працює патрулі і також наряди служби ДЗНС, яка приведена в повну бойову готовність. В неї достатньо як кількості людей, так і кількості техніки. Також працює поліція у посиленому режимі. В Монастириську створений цілодобовий штаб, який буде координувати цю роботу. Це і голова райдержадміністрації, голова районної ради, також голови цих відповідних селищних рад. Загалом наслідки негоди на Тернопільщині. Чи зазнав наш регіон уже втрат від цих зливових дощів, які ми маємо? Ну, в першу чергу хотілося б зазначити, що зазнали втрат, перше, це все є аграрії, яких врожай зараз є підтоплений. Тобто він же повернення не підлягає. Це є достатньо великі втрати для регіону. Ми маємо пустя зелено, а також по Коробцю і по наступному селу ще маємо десь 40 угідь, які вже є підтоплені. І близько достатньо кількості великої заплав, де вже є вода. На яку допомогу можуть розраховувати жителі регіону, зокрема аграрії, які зазнали втрат? Тобто, чи йде мова лише про допомогу з місцевих бюджетів, чи можна розраховувати на допомогу загалом від держави чи області? Ну, ми сьогодні це питання обговорювали на державній комісії ТЕБ-ТНС, і ми збираємо. Ми зараз не можемо ще порахувати кількості втрат, тому що негода триває. Коли буде негода закінчена, тобто закінчиться паводок нас, ми будемо тоді вираховувати всі втрати, які принесла ця біда. Але точно знаю, що аграрії в наш час вже страхують свій врожай. Тобто це відшкодування повинні будуть здійснити як страхові компанії, так і урядом для тих населених пунктів, де було проведення затоплення жилих будинків, буде проведено по методиці оцінка і кошти будуть виділятися. Тож я дякую вам за участь у нашій програмі і нагадаю, що ми спілкувалися з головою обласної державної адміністрації Володимиром Трушем. А у другій частині нашого ефіру ми чекаємо начальника державної служби з надзвичайних ситуацій області Віктора Маслея. Дочекайтеся. У Чернівецькій області через паводки оголосили третій червоний рівень небезпеки, повідомляє Укргідрометеоцентр. Через зливу підвищився рівень води у річках. Більше у сюжеті наших колег з Буковини. У Банилові через прорив дамби підтопило майже 20 будинків. Втім, вода продовжує прибувати. Місцеві жителі самого ранку укріплюють подвір'я від води. Ми вчора поставили 120 мішків. Цей гравій я купив за свій кошт, щоб набрати мішки і боронити свою територію, так скажемо, свою хату. Ми боремося. Я цілу ніч я не спав, я дежурив, от лампочку поклав. Мірку клав, коли вода піднімається, коли опускається. Да, рано було постелася, потім різко піднялася. Марія Гаврилюк каже, вночі вивозила свиней та курей до родичів. Я пішла на город жати свиням у луцарні. На мене кричуть, утікайте, бо вода біжить. І я з города бігом, і ті городи, і там гектар ячменю городи, все у водах. І зараз ще в хаті буде вода. За словами сільського голови Василя Соломко, вночі евакуювали понад 5 сімей. Зараз в Банилові укріплюють другу дамбу. Вода прибуває, ще до переливу є 1,5 метра. Думаємо, що не переляється. Разом з тим, якщо подивитися нас рядишком, ми робимо аварійний прокоп. В разі, якщо буде прорив дамби, то ми перехопимо аварійним прокопом і назад заведемо воду в Черемош. У селі Тарасівці Новоселицького району через паводок на пруті підтопило подвір'я майже 150 будинків. До частини будинків неможливо дістатись автівкою. Паводка не було, бо зараз на ранок вона стала сюди десь на 5-ту годину, плюс-мінус щось таке, навіть біля 5-ї, 4-та. А ввечері ніхто нічого не предупреждав, ніхто нічого не казав, нікого не було. На даний час ми відділені від тої сторони села. Ще зараз машини проїжджають, так, з горем пополам. Через годинку-дві навряд чи хтось проїде вже. Що ще підніметься 5-10 сантиметрів, ніхто не проїде вже. Місцеві кажуть, заносять все з подвір'я в будинок. Худобу переносять у безпечне місце. Десь у 9 почалося, до півдругого було. Сильний дощ був. Це вже у нас було у городі все повністю. І ото
робимо, вже піднімаємо все, ставимо доски, подони, все піднімаємо вгору. В домі поки ще не було, дом на висоті, але ми вже привикли. Надіємося, все в порядку. Набрали немножко відра води для запасу, щоб не потопили колодця. До вечора на Буковині очікують на другу хвилю паводків. За словами директорки обласного гідрометеоцентру, прогнозують сильну зливу в гірських районах. Рівень води в пруті може підвищитись до 7 метрів. Може затопити частину Чернівців та Новоселицького району. Жителів попереджають про евакуацію. Чернівчан розмістять в школі номер 31 та спорткомплексі «Олімпія». У Новоселицькому районі прийматимуть в школах, будинках культури та готелях. І до нашої студії приєднався начальник Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віктор Маслей. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, ми побачили, яка ситуація на Буковині. Як оцінюєте рівень загрози на Тернопільщині? Ну, на сьогоднішній день ми моніторили ситуацію вже не один тиждень, навіть не один місяць. Постійно ситуацію, в першу чергу, на Дністрі. Ми бачили по прогнозах гідрометцентру, проводили відповідні розрахунки, які можуть бути негативні наслідки для Тернопільської області. І, в принципі, ми були готові до підйому води і до тих наслідків, які ми на сьогоднішній день маємо. Так, дійсно, за останніх буквально три дня ми мали різке підняття рівня води в річці Дністер, а спостерігаємо ми по трьох гідропостах – це Нижнівський гідропост, Галицький і в місті Заліщики. Ми бачили різке підняття і провели відповідні розрахунки кількості населення, яке підпадає під евакуацію. Провели розрахунки і провели в підвищену готовність всі підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Сформували спеціалізований аварійно-рятувальний загін, на озброєння якого поставили інженерну техніку, засоби переносні електростанції, насосні станції, пожежну техніку з насосами для відкачування води, для евакуації населення. Провели моніторинг і, в принципі, наші прогнози, вони, в принципі, так і справдилися. Ми були готові до такої ситуації, до розвитку подій в такому вигляді, як він зараз є. Які населені пункти найбільше постраждали? Яка інформація наразі? На сьогоднішній день найгірша ситуація і найнебезпечніша – це Монастирський район. В районі селища Устя-Зелене, Лука, Вістря і Коропець. Де в районі села Устя-Зелене на сьогоднішній день прорвало одну із дамб, яка відгороджувала Дністер і запобігала розливу Дністра на сільгоспугіддя. На сьогоднішній день ще утримується і агентство Держводгоспу проводить укріплення дамби Устя-Зеленому для того, щоб запобігти її руйнування і прориву води на населений пункт. Але в цьому населеному пункті ми провели відповідні превентивні заходи. Вчора відбулося ввечері засідання сільської ради. Сільські депутати обійшли подвірно весь населений пункт, попередили людей, мешканців цього села, про те, що можлива ситуація з підтопленням їхніх будівель. Багато людей для себе вже прийняли рішення і сьогодні вивезли дітей до своїх родичів в інші населені пункти, вивезли своїх перестарілих родичів, приготували будівлю. Забрали з підвалів свої речі і так якби підготувалися до евакуації і до можливого підтоплення цього населеного пункту. Крім цього, в місті в селищі Коропець Монастирського району так само зараз ми спостерігаємо підтоплення деяких доріг, але вони є проїзними, просто накрито водою дорожне покриття. Також підтоплення окремих домогосподарств, але не критичний рівень. З тих будівель, які вони вже попали в зону підтоплення, люди евакуйовані. В інших, далі продовжуємо спостерігати спільно з сільськими головами, з депутатами сільських рад. Наші працівники в кожному селі в добовому режимі чергують, спостерігають за рівнями води і спостерігають за ситуацією, яка за її розвитком на території цих сіл. Чи погоджувалися люди покидати свої домівки і переходити на інші пункти перебування? На сьогоднішній день ми запропонували провести часткову евакуацію, запропонували людям
відселитися в інші безпечні місця. Багато хто погодився, ми примусової повної евакуації зараз не проводимо, тому що не бачимо в цьому потреби. Сьогодні на місці події я був голова обласної державної адміністрації, я був з ним, і головою обласної державної адміністрації прийнято рішення на делегувати ці повноваження на місцевий рівень, тобто місцева Монастирська районна державна адміністрація, виходячи з ситуації, буде приймати рішення про примусове відселення. Зараз наразі на даний момент такої потреби немає. На Тернопільщині підраховують збитки, яких завдала негода. Йдеться про Борщівський, Бушицький і Монастирський райони, де через ливу затопили житлові та господарські будівлі, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Суму збитків у цих районах мають підрахувати до кінця тижня. Це вулиця Підгородня у місті Монастириська. Олена Кавулич мешкає у будинку номер 7. Розповідає, живе у селі 20 років. Такої шкоди за цей час негода завдала вперше. Вода йшла з Гончарівки і з вулиці Володимира Великого. Вода була аж сюди. Отак потопило нам квітки, намола пішла на подвір'я. Нижній шар тут у нас є кролики. Ми кролики з нижнього шару забрали, переклали в інші клітки. Оце наш город, тут посаджена була картопля, капуста, помідори, огірки, чесник. Все затопило. Все купувати доведеться. Ніякого врожаю цього року однозначно не буде. По сусідству живе Валентина Вовчак. Я обертаюся, дивлюся, а там несе така, ну просто як стіна йшла тої води, і ті дерева несло. Я тоді до дочки перезвонила, а вода так почала йти, що дивлюся, вже зрівнюється з вікнами. А йти то так було важко, против як течії, знаєте, воно бурлило та вся вода. Дуже страшно. Якраз ще посапали, все підгорнули і кажуть, це вже будемо чекати, бо вже барабулька почала цвісти. Валентина Вовчак каже, допомагала чистити подвір'я від намолу їй дочка Світлана Гой. Сьогодні майже було, бо був рівень тут аж. Але мама якраз, ми через вікно прилізли додому до мами, бо інакше неможливо було добратися. Підвал. Мама таке любила олію тримати, оце там таке тримати, не знаємо, де він є. Десь там, може, плаває. Найдемо потім. Брама сама тут була закрита, вирвало тут, було послали, що тут послали? Огірки, нема нічого. Часник, нема нічого. Одніка самі бачите, тут було сплошне, так як море. Місцевий житель Ігор Кіт розповідає, що вода затопила його літню кухню, господарські будівлі і затекла в автомобіль. Чоловік каже, у суботу до першої години ночі з батьком чистили господарку від намулу. В самій машині, в сімці, то поручник було води. Бо подивіться, бачите? Вода спала, намула лишилася. Це все треба зараз все розшивати. А от там навіть теж спереді. Подивіться, що робиться, і то кажуть, скільки було нам є на молі в гаражі. А ми ще одну проблему. Уровень води в кухні. Тут морозильна камера, то от маєте, є уровень води, який був. Подивіться тут по шкафчиках. Все понищено. Рахуйте, воно все вже потрібно буде викидати. Заступник начальника пожежно-рятувальної частини Монастириськів Тарас Жолобак каже, у суботу з 15 до 21 години 10 рятувальників відкачували воду із 29 господарств. За перших 2 години відкачали близько 500 тонн води. Наслідки негоди ліквідовували на 3 вулицях – Підгородня, Гнатюка та Чорновола. Найбільш постраждала вулиця – це вулиця Підгородня. Це орієнтовно до 19-20 приватних домогосподарств, а також вулиця Гнатюка. Відкачка була води також з подвір'я, а також із підвалів. Орієнтовно теж десь 9 будинків. А це село Дубенка Монастириського району. Староста Тетяна Лихацька показує, як вода розмила дорогу на вулиці Центральній. Жінка розповіла, як планують розчищати дорогу. Ми без грошей тільки будемо просити, щоб нам громада допомогла. Ну і ми співпрацюємо з ними добре, якщо б це вони нам казали, що дадуть нам трактора. Ну і трошки будемо просити своїх місцевих орендарів, вони теж мають транспорт, будемо просити. І трошки будемо самі, трошки своїми силами. На вулиці Кольонія живе Галина Бабак. Жінка розповідає, стихія знищила урожай, вода ледь не забрала домашню птицю і свиней. По подвір'ю в нас ріка текла, то страшне, що такого не було, 30 років тут живемо, що такого, кажу, ніхто не бачив. Вирило таку яму величезну, що то страшне, а там птиця тут тільки крильми догори все стрічить. Намули по пів метра, двері повиривали. Свині з карника повитягнули, що сили мали, ти з одного карника перетягнули в інші. Кролі, вони поскидали.
стояли, бо все топилося. Ще секунда дві, вже все було б втопилося. Голова Монастириської міської об'єднаної громади Андрій Старух каже, ліквідовуватимуть наслідки стихії за кошти громади. Будемо вирішувати, які суми, які заходи, яку техніку, які матеріали, звідки використовувати. Чи місцеві там камінь, які відповідно техніку залучати, чи свою комунальну техніку, чи можливо таку, якої в нас немає, будемо орендувати. Чи достатньо ресурсів у рятувальників, щоб протистояти стихії? Так, на сьогоднішній день ресурс у нас є достатній, але не стільки протистояти, скільки ліквідовувати наслідки стихії. В цьому сюжеті, який зараз ви продемонстрували, це вже де питання ускладнення погодних умов, які були зовсім іншим. Ми в першій частині нашої програми говорили про підняття рівня води в річці Дністер, і внаслідок чого були підтоплені окремі домогосподарства Монастирського району. В місті Монастириськ відбулося внаслідок різкого випадання наднормових опадів в вигляді дощу, відбулася от іменно така ситуація. Звичайно, що на сьогоднішній день ми сформували два таких зведених загони в кількості 33 і в кількості 54 чоловік з інженерною технікою, пожежно-рятувальною технікою. І ми готові в будь-який район виїхати і надати допомогу місцевим рятувальникам для того, щоб ліквідувати і місцевій владі, для того, щоб ліквідувати наслідки цієї негоди або стихії. І на завершення нашого ефіру, які рекомендації, як правильно діяти під час негоди, під час підтоплення, зокрема? Ну, в першу чергу, треба громадянам дослухатися до повідомлень органів влади, місцевої влади, а також повідомлень, які звучать по радіопровідникових засобах комунікації, тобто через радіо, через телевізор. Ми стараємося, як правило, спрогнозувати ситуацію і попередити заздалегідь. Отримавши таке повідомлення, я би рекомендував кожному все-таки оглянути свої приміщення, забрати з нижніх поверхів свої речі, документи, поможливо. Все-таки покинути свої домівки, переїхати в більш безпечне місце, або яке ми будемо пропонувати. А на сьогоднішній день ми сформували два евакуаційних пункти. Це в Коробці спортивний зал школи-інтернату, а також для людей з Усте Зелене, теж в одній з шкіл в спортивному залі ми облаштували приміщення, яке може приймати людей. Це для тих, хто не має куди переїхати. Свої речі треба скласти, як можна, на верхні поверхи або під стріху, так звану, відкрити для худоби хліви, щоб вони мали можливість врятуватися. Якщо немає, якщо стихія вас застала, скажімо так, зразу ви не мали можливості підготуватися і вивести. Обов'язково виключити світло, виключити газ, перекрити. При можливості забити вікна, двері перших поверхів якимись дерев'яними щитами, щоб стримати трохи і не стільки воду, скільки деповалені дерева, які можуть через шибки попасти до вас в домівку. Ну і після, хотів би також звернутися до мешканців Монастириського району, а також інших районів, які попали під стихію. Обов'язково після пониження рівня води, а ми на 17-ту годину спостерігаємо мінус 3 сантиметри по гідропосту Галич. Це говорить про те, що вже хвиля пройшла, іде на спад, і ми очікуємо завтра, післязавтра пониження рівня води, і стихія, надіємося, відступить. Після цього, як повернеться в своє домогосподарство, обов'язково просушити будівлі, не користуватися електроприладами перед тим, як їх не просушивши, обов'язково не користуватися зразу енергопостачанням будинку, тому що може десь замокнути і коротнути. Звичайно, не споживати воду, не прокипятивши з колодязів. Всі колодязі будуть нами перевірені, спільно з санепідемслужбою будуть продезінфіковані, будуть взяті проби для аналізу, і лише після позитивних висновків можна буде користуватися цими криницями. Однозначно необхідно просушити будівлю, але не зразу, не використовуючи нагрівальні прилади, а десь з таким розрахунком 1/3 води, щоб висушувалася на протязі одної доби, щоб запобігти руйнуванню самих конструкцій. Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віктором Маслеєм. До зустрічі.